Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні 20 квітня і нарешті потепліло. Вчора було менш-більш тепло, ось і сьогодні. Зараз 19 градусів тепла, перша година дня. Ось який гул. Як видно, молода бджола вийшла на обліт, все добре. Значить, вона там є, попри таку погоду. Ну, це погода, м'яко кажучи, капець цього року. Десь біля 2 тижнів майже не літали. Ось як видно, пилок носить гарно. Ось як тут. Трохи холодно, видно, аж бджола паде. Пилком прилітає. Пилок жовтий і оранжевий. Оранжевий – це, думаю, кульбаба зацвіла. А жовтий – це черешня. Зараз цвіте черешня. Так. Ось як працюють сім'ї. Тут, де видно, є магазинні наставки, тут слабкі сім'ї. Тут було по 3 рамки. Був їх скоротив до 3 рамок після зими. А в п'ятницю, що у нас було? 15-те, так? В п'ятницю було 14-те число, то розширу. Доставив їм ще по 2 рамки. Отам було бджоли досить, обвисали аж під рамками. Ось як видно, працюють. Нічим не вступають усім корпусам, де по 8 рамок. Ні, точніше по 7. Бо 8-му рамку займає годівниця. Ось як чути, який гул. Всі працюють. Працюють. Ось як видно, 4-та сім'я. Тут слабачок, 4 рамки, вона не розвивається. Цього року не буду гратися з такими, просто будуть об'єднюватися. Печатний розпліт забираю, тоді просто з цього місця забираю вулик, бджола льотно розлітається. І на все, думаю, на тому буде. Так, включив пилкозбірники. Цього року 2-й раз. Перший раз, десь, не знаю, днів, певно, 10 назад. Попробував, той пилок був підмок, можна сказати, пропав, тільки для себе з дитиною поїли трохи. Там буквально, не знаю, трошки більше як коробочка вийшла з 20 пилкозбірників. Вийшла неповна коробочка ось така. Бджола ще не привикла, що робить пробку. Але нічого. Бувало в мене такі сім'ї, що не хотіли йти. Бувало колись таке, але нічого. Хочуть, не хочуть, підуть. Так, бачу, якийсь і світлий пилок є. Це, можливо, ще десь верба цвіте. Це, звичайно, робота гарна. Так, і до неділі краща і краща погода пише. Сьогодні, здається, 40% опадів. Передавали, ну хмарно, як видно, сонце рідко коли появляється, але майже вітру нема, тепло, 19 градусів. Так, тут є 2 сімейки склинар карніка, ось як працюють, як видно. Молода бджола обліталася, хвилин 20 назад тут просто не влізали вони. Ось такий скорочений льоток були. Але нічого, от як видно, скільки пилка пішло. Так, заступив їм. Тут склинар від Богдана Болюбаша. Попробую. Ну, бджола, звичайно, мирніша.
набагато спокійніша, ніж Бескіт, Карпатка. Тут їх так само розширяв. Одним словом, пасіку був розширив в п'ятницю, і 27 мені лишилося на суботу. Це було 14-15 квітня. Половину сімей ставив сушнину і одну вощину, а в слабші сім'ї ставив одну-дві сушнини. Бачив в рутівських корпусах вчора в двох сім'ях, витягав по тій рамці, що з вощини, то вощина відтягнута і засіяна. Було одно-двохденне яйце, свіжий засів, але засів такий, як має бути, повністю рамка засіяна. Матки розсіялися. Але в загальному розвиток тугенький. В цю пору мали би бути, в мене бувало ось ці 12-корпусні, займали по 10-12 рамок. А цього року займають 5-8, як які. У нас ріпак, думаю, за тиждень часу вже почне цвісти, а сили сім'ї немає. Тут їм треба ставити під гніздо. Нормальний рік, здалось би, ставити вже другий корпус, а прийдеться тільки ставити другий корпус медовий. А під гніздо, напевно, під час ріпака поставиться вже або після. Не знаю, щось незрозуміло буде для мене. Але що то називається досвід. Ось яка ситуація. Можливо, цей тиждень їм допоможе трохи в розвитку. Ну, по моїм враженням, сім'ї відстають десь на місяць часу в розвитку. Минулі роки, пам'ятаю, жалілися, що там тиждень-два, в кого як, з розвитком запізнюється. Ну, у мене, виходить, цього року місяць. Це можна твердо сказати. Ось так. Бджолопакети, думаю, що не продадуться цього року. Минулого року не продалося, а цей рік ще, напевно, тугіше. Продадуться по першій причині, бо попиту нема, а по другій причині 1200-1300 по такій ціні не збираюся продавати. Це в ноль. В кращому випадку в ноль. Навіть викачити з сім'ї 5 літр меду продати по 250 гривень. Так як зараз продаю. І це вже є більше, аніж ти бджолопакет. І лишається рамка, вощина. Ще хто знає, як там буде далі з воском, з вощиною до наступної весни. Нічого не зрозуміло. Ось така ситуація. Все, всім дякую. Всім пока.